Випускаючи на волю 14 вовків у 1995 році у Єллоустонському національному парку, вчені навіть не думали, що ці тварини змінять його екосистему. Останній вовк на цій території був польований в 1926 році. З тих часів справжніми господарями цієї території були олені. Вони вільно розмножились, і це спричинило майже непоправну шкоду флорі нацпарку. Люди намагалися взяти популяцію оленів під контроль, але всі спроби були марними. 14 вовків не могли з'їсти всіх оленів, але їх присутність змусила тварин уникати певних територій, а також відмовитися від частини своїх пасовищ. І тому на цих територіях почала відновлюватися рослинність. За 6 років кількість молодих дерев збільшилась у 5 разів, а також до нацпарку повернулися бобри, які почали будувати загати. У річках стало більше качок, риби та ондатр, а вовки потіснили койотів, що в свою чергу спричинило збільшення чисельності гризунів, за якими повернулися сови, канюки та лисиці. З'явилися ведмеді, які живилися тим, що не доїдають вовки, а також ягодами, яких у парку стало в надлишку. Але найбільш неймовірним є те, що вовки змінили поведінку тамтешніх річок. Вони стабілізувалися, а також зменшилась ерозія ґрунтів. Зменшення чисельності оленів сприяло стрімкому розвитку рослинності на берегах і їх зміцненню. Звісно ж, популяція вовків стала стрімко зростати. З'являлися нові зграї на території всього парку. Але зараз чисельність вовків стрімко впала. Вовки стали жорстокіші один до одного, а також почали більше полювати. Що ж стало причинами таких змін? А зараз готуйте чай або каву. А якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато чого цікавого. В цьому відео я розповім, що сталося з єллоустонськими вовками та що викликало ці проблеми. Ви можете підтримати це відео лайком, коментарем чи поширенням. Або якось ці чудові люди, які підтримують канал фінансово на BuyMeACoffee, на картку чи Монобанку. Всі потрібні лінки в описі. Дякую. Завдяки вам канал постійно росте і розвивається. А також ви створюєте ці відео разом зі мною. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам багато цікавого. Відповідь на питання, що сталося з вовками, знайшов Пол Крос за допомогою фотопасток із тепловізором. Їх розмістили в таких місцях, де вовків найчастіше бачили, і почали чекати результатів, які через 10 днів їх дуже сильно здивували. На тепловому зображенні дослідник побачив жахливі речі. Вовки сяяли, як новорічні ялинки. Тварини втрачали шалену кількість тепла через шкіру. Хоча насправді вони не повинні втрачати так багато тепла, тому що в них є густа шерсть, яка захищає їхнє тіло від холоду. Причиною незвичної поведінки хижаків стали підшкірні кліщі, які оселилися в густій вовчій шерсті. Це паразити, які гризуть її, роблять в ній тунелі, а також там розмножуються. Вони викликають сильну алергію, що змушують вовків багато чухатись і втрачати свою шерсть, стаючи беззахисними проти суворих єллоустонських зим. Вовки – ідеальні жертви для таких паразитів, тому що вони живуть з райх і часто контактують між собою. Труться один об одного спинами або вилизують один одного. Кліщі швидко поширюються, а вовчі гострі ікла зовсім безсилі проти таких дрібних ворогів. Щоб відновити втрачену енергію, вовкам потрібно багато їсти. Один здоровий вовк за день виділяє приблизно 240 Вт тепла. А ось такий, погризаний кліщами, може виділяти майже в 2 рази більше. Тому їх життя напряму залежить від успіхів на полюванні. Зараз інфіковано майже половину всіх вовків нацпарку. І це спричиняє стрімке зростання конкуренції між зграями. Ця ситуація з єллоустонськими вовками показує, що навіть найменші зміни в екосистемі можуть мати катастрофічні наслідки. Зараз вчені продовжують досліджувати це явище, а також шукати можливості врятувати вовків та повернути баланс в життя нацпарку.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Чекаю на вас в коментарях. А корм з попереднього відео отримує власник ось цього коментаря. До зустрічі!